Всім привіт! Є в мене блок розпалу ксенону. Поняв якогось пасад, не знаю, чого це. От, валіо... Коротше, якийсь ваг. Він не працює. Тут перестав працювати. Вскривається він досить таки просто. Він є герметичний, тут є ощільнювач, тут просто висверлюється закльопочки чотири. та й все. Він просто прижимається. Він не працює. Собі. Де в нас, ну, не де, у нас специфічна схемка? Такий трансформатор, транзистор, якийсь мікроконтроллер. Е -е, перевірив всі деталюшки, Сидів ввечері, тут така мікросхемка специфічна. Тобто, транзистор не пробитий, тут є такий діод великий. Це насправді діотаний транзистор, він цілий. Перевірив всі ці дрібненькі запчастинки, тут польовик якийсь є. Чи нема маказен на конденсаторах, маленькі діоди, транзистори, все перевірив, все перевірив. Ну Типу, все окей, ніби всі деталюхи. Потім звернув увагу на оцю от частину. Тут є от два резистори. Ну, не відразу я дійшов до того. Стаємо на оці резистори, і показують опер. 27 кОм. Так і є там полосочка червона, фіолетова, чорна червона. Тобто 27 кОм, все норм. Е, але ну я просто ну, візуально побачив, що там ніби якась є тріщинка отут. Тобто, так, резистори є. А якщо стати на цей контакт і на цей, тобто на контактні площадки, нічого нема. Одночасно на одному і на другому. І тут видно таке нагрів, ніби. Не знаю, з камерою явно не, не передам. І там видно таку-чук-чук-чук-чук. Там є отакі тріщинки. Ну, не видно на камеру. Тема нормального освітлення. Пу -пу є такі малесенькі тріщинки. Тобто вони десь нагрівалися, отут видно таке посиніння. І. Грілися, грілися та й обірвалася. Ну, я думаю, що це в цьому причина. Бо от оця дорожка йде на. Зараз на цей контакт здається. На якийсь контакт вона. Ага, на оцей крайній контакт вона йде. А оця доріжка у нас йде на оцей діод. Так, сюди. Якраз пов'язаний з високовольтним трансформатором, десь з тим, скажімо так, розпалу ксенону. Ну, Я сподіваюся, що то в цьому причина. Решту я перевірив це все. ну, Типу, воно робоче, звичайно, якщо там якийсь контролер здох, я йому не допоможу. Не знаю, в інтернеті я не гуглив, нічого не дивився, і може то в них типова проблема, а я собі, типу, відкриття зробив. Окей, okay. Тобто тут в сумі має бути 54 кОм, якщо стати отак. Тут нічого немає. Так, пропаяв вже я тут так серйозно. Я вже такі гульки на ну, пропою. Такі більші напаяв. Ну і тепер от опір. чик чик 54 кОм. Так як і має бути. Ну, надіюсь, це тільки тут була причина. Більше я ніде такого, ну, типу. Не бачу ніяких дефектів, тільки от у тому одному місці. Я думаю, що і в тому причина. Можливо, десь не допаяла на заводі трошечки. Я думаю, буде працювати. Якщо підтримайте лайком. Папа.